Регіонали і комуністи вийшли геть сьогодні із сесійної парламентської зали. Демарш утнули після суперечки зі спікером Олександром Турчиновим. Від голови Верховної Ради обидві фракції вимагали зупинити антитерористичну операцію. Регіонали заявили, що дії силовиків зайшли у глухий кут, а Національну гвардію та батальйон територіальної оборони Дніпро треба взагалі розформувати. ВО президента відповів, що антитерористичні дії спрямовані саме на захист громадян, які саме потерпають від кримінального свавілля, влаштованого сепаратистами. Антитерористична операція ж може бути зупинена, каже Турчинов, але лише коли бойовики складуть зброю та відпустять заручників. Власне, після цього меншовики і пішли. Попри відсутність частини обранців, решта депутатів змогли ухвалити низку законів сьогодні. Зокрема, і документ, який регулює проведення виборів президента в умовах нестабільної ситуації на сході України. Сьогодні у нас на востокі України убивають людей. Убивають по команді Турчинова, який тут сидить. И когда мы попросили остановить антитеррористическую операцию, вы сделали вид, что ничего не происходит. Фракция партии регионов считает, что в такой ситуации работать сейчас в зале – это верх лицемерия, и мы покидаем зал. Спасибо. Украина будет защищать своих граждан и будет защищать свою территориальную целостность. Подобается это фракции партии регионов или нет? Антитерористична операція якраз і проводиться для того, щоб захистити громадян України. Вона проводиться проти тих, хто вбиває, хто грабує, хто викрадає людей, хто зі зброєю в руках воює проти України.